Слідчі Тернопільського управління СБУ повідомили про підозру 53-річній жительці міста Гола Пристань, яка приєдналася до органів окупаційної влади так званої військово-цивільної адміністрації Херсонської області. Про це повідомив речник Тернопільського обласного управління СБУ Петро Королюк. За його словами, до повномасштабного вторгнення російських військ жінка працювала на різних посадах у місцевому будинку дитячої та юнацької творчості, а також у Голопристанській райдержадміністрації. Після захоплення міста загарбниками вона добровільно прийняла пропозицію окупантів очолити відділ освіти, культури, молоді та спорту у військово-цивільній адміністрації Голопристанської міської територіальної громади. Перебуваючи на посаді начальника відділу, проросійська налаштована колаборантка активно впроваджувала у навчальних закладах стандарти освіти держави-агресора. Для цього вона використовувала свої владні повноваження, здійснюючи управління закладами освіти окупованого міста відповідно до вказівок і директив гауляйтера Херсонської області та його кураторів із Москви. Зокрема, каже Петро Королюк, за наказом росіян колаборантка організувала та провела всеросійську акцію «Письмо солдату», якою російська влада намагалася дискредитувати державну владу України та виправдати злочини російських окупаційних військ. Зараз жінка переховується на тимчасово окупованій території. Їй заочно повідомили про підозру за пособництво державі-агресору. Санкція цієї статті Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 10 до 12 років, розповів Петро Королюк.